А то друге свято – Василя Святого. Вихідними українці відсвяткували Старий Новий Рік або ж День Святого Василя. На площі Героїв Майдану декілька творчих колективів презентували дніпрянам традиційні веселощі. Перехожі мали змогу разом із козаками палити дідуха, змагатися із ними на перекладині, ворожити та співати колядки. Святкувала Старий Новий Рік і наша знімальна група. Чому Старий Новий Рік? Є ж новий. А чому ми празнуємо старий? Тому що на це свято випадає свято Василя. І ми, опять же, розуміємо, що ми прославляємо Бога в будь-якій конфесії. Ми не прив'язуємося ні до християнської, ні до мусульманської, ні до буддійської. Ми показуємо, що Бог він в серці. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, Богін вітають, пастирі грають, чудо-чудо повідають. Просто є ідея відроджувати, співати різдвяні колядки у Дніпрі. Дякувати Богу, він створив соціальні мережі, телефони. 7 років ми вчимо колядки, співаємо, репетиції проходять, а потім ми ходимо на вулицю. Зазвичай це 7-9 число. Дуже така, я вам скажу, справа. Чим більше співаєш, тим більше подобається. От ми співаємо, нам з кожним роком все більше подобається, і тому ми продовжуємо. Хай щастить усім! І хай горить яскраво! Ну, сьогодні ми палили, можна сказати, умовно, дідуха. І це символ того, що ми маємо збагатитись, що ми маємо прогнати все погане і запрохати до себе багатство, щастя та радість. На Старий Новий Рік з дитинства, пам'ятаю, в селі ходили посівати, а наші комуняки ганяли, щоб, не дай Бог, то по карманах цей зерно шукали в школі, сміялися. Але ж традиції не вбиваємо. Сьогодні посівальники приходили, хлопці. Насипали там повно. Прийшли подивитися, що тут буде. Може самим в чомусь поучаствувати. Так, опа, от такий, от так. Так, що ж, вроді мене пила, то, то мабуть, він. Добрі люди, запрошуємо вас відходити поближче до сцени, тому що сьогодні у нас. Аліна Цибульник, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.